Виходячи на поле, ми відчуваємо шалену відповідальність. Ми більше, ніж команда, і не зупинимось на шляху до перемог. Парімач та Дніпро-1. Народжені в Україні. Заряджені перемагати. Ну а як не хотіти ще, коли твій гравець – найкращий бомбардир чемпіонату? Артем Довбик із такою результативністю 6 голів в 7 матчах точно може претендувати на рекорд УПЛ по голах за сезон. Попередній належить Генріху Мхітаряну – 25 м'ячів в сезоні 12-13. Тоді, до речі, в чемпіонаті також було 16 команд, а Шахтар з першого туру йшов на першому місці і в підсумку став чемпіоном. Відчуваєте паралелі? В матчі з Інгульцем Довбик вперше за 6 останніх зустрічей в усіх турнірах не забив. А Дніпро-1 вперше в чемпіонаті втратив очки. Зіграли в нічию 2-2. Трохи оступилися в матчі з андердогом, але попереду ще багато турів, якщо чемпіонат, звісно, дограють. Тож для особистого рекорду ще час є. Минулий недограний сезон Довбик закінчив найкращим бомбардиром. Тоді було 14 м'ячів за півсезона. Ігор Йовічевич, екс-тренер Дніпра-1, надавав перевагу побудові атак через фланги. Крайні захисники мали доставляти м'яч на Довбика. Особлива взаємодія у Артема була із лівим захисником Владом Дубінчаком. На тренуваннях ми залишаємося, і я часто роблю на нього навіси. То есть он остается, он вратарь и я. И я делаю подачи на него, то есть я шлифую свою подачу, он завершение. И поэтому так оно, ну, в игре и получается, знаешь, как наигрывают связи. Поэтому так оно и может даже не думаешь об этом, но так получается. Після приходу нового тренера Олександра Кучера гра Дніпра-1 та Довбика змінилася. В цьому сезоні за Кучера Дніпро-1 більше грає через центр поля. Подач порівняно з минулим сезоном менше. В середньому близько 10 за матч. Виняток грає з рухом, коли дніпряни подали аж 34 рази. На 3 гри вперед. Але це через те, що суперник дуже закрився в обороні. Кількість ключових передач у Довбика збільшилася вдвічі. Він частіше став віддавати на партнера і загострювати з глибини. Як наслідок, трохи зменшилася кількість ударів самого Довбика. Артем частіше йде в дриблінг із приблизно однаковим відсотком успішності. Трохи менше відбирає м'яч, але це точно не основне його завдання. Зараз у Довбика є кілька варіантів гри від тренерського штаба. Він, якщо є можливість, втікає від захисників та забиває, як в цьому моменті із металістом 19-25. Або ж, якщо не отримає таку передачу, має відіграти на партнера в глибині. В цьому сезоні у Довбика 2-3 ключових паси за матч. В минулому було рідко більше одного. Як приклад, якби Артем пішов обігрувати в цьому епізоді, швидше за все втратив би м'яч, а так відіграв на партнера ще й так ефектно. Головне те, що команда перемагає, Артем забиває теж практично в кожній грі, скільки він заб'є. Звичайно, завжди хочеться більше забивати. Але, я думаю, він і на команду грає добре і допомагає в обороні. Якщо він основний гравець, не так, ми на нього розраховуємо. Скільки міже, хай забиває, скільки хоче. Нам все буде тільки на користь. У Довбика 4 асисти за клуб та збірну в цьому сезоні. Могло б бути і більше. Ось Артем добре закриває м'яч корпусом. Віддає пас, але Рубчинський б'є повз. Видно, що Довбику хочеться забивати більше. І проблема перетримки м'яча хоч і стала менше, але нікуди не поділася. Тут Довбик всі хребці викрутив без гулому. Міг би віддавати на партнерів, але пробив. Пробив вище воріт. Довбик – атлетичний форвард. Виграє боротьбу у одного із найбільш атлетичних захисників УПЛ – Дениса Попова. Добре грає головою, цим також створює партнерам шанси. В Адуцу Артем головою забив. Тож інколи просить партнерів грати через верх, коли низ перекритий. Проти щільної оборони Довбику важко. Якщо його персонально закривають захисники, не дають простору ще й можливості скинути партнерам, форвард менш ефективний. У Довбика є проблеми з відчуттям офсайду. Артем часто опиняється поза грою. В цьому сезоні вже 15 разів в 19 матчах. Особливо показові матчі за збірну. 7 офсайдів у 2 іграх проти шотландців в Лізі Націй. Тоді у вирішальних для збірної іграх Артем виходив в старті, але забити не зміг.
Результативність в УПЛ, погана форма Яремчука та Бісєдіна і ось Довбик основний у збірній, принаймні в останніх матчах. Артем навіть двічі забив у ворота Вірменії після виходу на заміну, проте у вирішальних іграх збірній не допоміг. В Єврокубках ситуація краще. 4 м'ячі в 4 матчах і Артем ділить лідерство серед бомбардирів Ліги конференції ще з 3 гравцями. В суперниках, звісно, не збірна Шотландії, а Вадуц, Аполлон та АЗ Алкмар, але коли ти лідер по забитим в Єврокубках, на тебе все одно звертають увагу європейські клуби. Підібрати м'яч в центрі поля, обігратися із партнером, втекти вперед і таким чином організувати атаку своєї команди – це непоганий скіл, як для форварда. Ще б не втрачати м'яча в таких епізодах. Довбику 25 років. Ще навіть не пік форми у футболіста. Артема сватили взимку в серію А, але форвард залишається в Дніпрі-1. Зараз це основний гравець. Важко уявити, ким можна замінити Довбика прямо зараз із наявних в команді футболістів. Спортивний директор Дніпра-1 Євген Красніков сказав, що дуже хотів би залишити Довбика в команді в зимове трансферне вікно. Але він точно не знає, чи зможе клуб втримати Артема. Пишіть, що думаєте ви, чи варто Довбику йти з УПЛ, чи може краще залишитися в Дніпрі-1. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ProFootball Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.